Чи не кожен пасажир у своєму житті хоча б раз бачив, як водій маршрутки кермує транспортом і одночасно спілкується телефоном або курить? А повним салоном стоячих пасажирів у Дніпрі точно нікого не здивуєш. Відео та фото цих випадків неодноразово ставали інтернет-мемами. Але є в цьому і менш комічна сторона. У всіх таких випадках водій наражає пасажирів на небезпеку. Ми поцікавились у дніпрян, чи вважають вони за безпечне їздити у маршрутках. Я вважаю, безпечно. Поки зі мною аварії не було ніколи, все нормально було. Бувають випадки, коли різке торможення, люди стоять, і вони просто падають. Ми недавно попадали в таку ситуацію. Коли багато людей, це небезпечно, тому що набирають водитель багато людей, коли ти стоїш отак возле двері, можеш спокійно вивалитися. Спринтери, разве не предназначені для перевозок? Ну, я думаю, вони дуже пасажирських особливо. А вот эти новые автобусы, да, там 38-й, 115-й, ну, мне кажется, они получше будут, побезопаснее. За 9 місяців 2019 року поліцейські зафіксували в області 364 ДТП за участю маршрутного транспорту, в яких 204 людини травмувалися, а п'ятеро загинули. Одна з найчастіших причин ДТП – неуважність водія на дорозі. Аби не лякала кривава статистика правоохоронців, треба згадати про штрафні санкції. За розмову по мобільному телефону водію транспортного засобу взагалі і тим паче маршрутно-транспортного засобу загрожує адміністративне стягнення. Сума штрафу складає 425 гривень. У департаменті транспорту кажуть, за зверненнями громадян щодо подібних порушень з боку водіїв слідкують. Претензії направляють до перевізників. Кожне підприємство над помилками працює по-своєму. Всі АТП у них, у кожного різний підхід. В когось з самого початку дисциплінарне взискання, тобто це можуть бути штрафи якісь фінансові. Деяких АТП відправляють водія на повторне складання іспиту з керування, тобто в них є свої учбові класи, де вони це проводять, і водій не зможе до роботи приступити, поки не складе повторний іспит. Тобто у кожного АТП це своя робота. З кимось просто роз'яснювальні роботи проводять. Щоб уникнути ситуацій з переповненими мікроавтобусами, на маршрути починають випускати великі буси. Якщо водій відволікається або курить за кермом, ігнорувати це не слід. В таких випадках, якщо пасажир бачить, що там водій розмовляє по телефону або з якимось з пасажирів в салоні, по-перше, треба зробити зауваження. Найчастіше це досить працює нормально, тобто водії всі, багато водіїв адекватні люди, але можуть там відволікатися. А по-друге, якщо водій не припиняє або якщо він починає сваритися, то найкращим буде зафіксувати на відео ці дії водія та звернутися до Національної поліції. Найчастіше вони призводять до адміністративної відповідальності, складеної на від водія. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.